Весь світ! Весь світ! Це наша з тобою територія! Це наша планета і наші країни! Це наша всесвітня історія! Древній Єгипет, цивілізації, Майя та Римська імперія! Історія світу до останніх скарбів! Відкриє свої рада двері нам! Вона допоможе нам! Крізь древні століття! Побачити саме таких, як ти! Всесвітня історія! Це ми! Вітаю! Я Ольга Дудар, вчителька, викладачка, дослідниця. Сьогодні ми з вами поговоримо про цікаву, актуальну тему, яку досліджують і по сьогоднішній день завдяки писемним джерелам, завдяки археологічним розкопкам і на основі досліджень створюють дуже цікаві матеріали, з частинкою яких ми з вами обов'язково познайомимось. Але перш ніж ми будемо говорити про повсякденне життя, про вірування і звичаї, давайте пригадаємо перше, традиційне, те, з чого ми маємо розпочати з домашнього завдання. Отже, я пропонувала вам за допомогою діаграми Вена порівняти правління тих історичних діячів, які підвели риску під Римською Республікою і ствердили своїми діями Римську імперію. Отже, я просила вас порівняти Юлія Цезаря і Октавіана Августа. Нагадую форму роботи, чому саме діаграма Вена. Через те, що ми графічно можемо одразу намітити, що ми маємо зробити. Це дуже важливо, тому що порівняй – це не опиши окремо Юлія Цезаря і не опиши окремо Октавіана Августа. Це означає, що ми маємо знайти спільні риси в їхній політиці і маємо виділити різницю. Оскільки спільне у нас позначено зеленим кольором на діаграмі, то підпис зеленим вказує на те, що я визначила спільні риси. Одразу зауважую, не всі, бо це буде доволі довгий процес, і я сподіваюся, що ви, як люди свідомі, ті, хто хочуть знати історію, цей список зробили ширшим. Отже, що спільного насправді? Обидва правителі боролися за владу у складі триумвіратів. Розширювали територію Риму, докладали зусиль, щоб столицю імперії майбутньої розбудувати. І Цезар і Октавіан правили насправді одноосібно. Вони вирішували, вони приймали найважливіші рішення в масштабах держави. Але формально вони зберігали і Сенат, які контролювали, і народні збори. Народні збори не могли прийняти рішення, яке не затвердив, яке не схвалив чи Цезар, чи Октавіан. Червоним кольором позначено Цезаря. Чим же Цезар відрізнявся? От які його риси для мене важливі? Перше, те, що він був геніальним полководцем, і про це пишуть всі історики, які його або підтримували, або критикували. Тут це правда. Він правив у Римі протягом короткого періоду. Він не був таким прихильником репресивної політики, але її теж використовував. І він не встиг реалізувати всі свої плани щодо перебудови Риму, щодо економічних реформ і змін у підконтрольній йому державі. Через, повторюсь, коротке правління одноосібне. Октавіан Август керував державою і в складі триумвірату, і одноосібно понад 40 років. Він рідко очолював походи, більше довіряв талановитим полководцям, своїм соратникам. І він систематично зміцнював державу, проводив її централізацію, і через те, що правив довго, зміг втілити в життя велику кількість таких владних рішень. Давайте ще звернемось до одного такого виду завдань для нас дуже важливого. Це визначенням хронологічної послідовності подій. Я розумію, що історія Стародавнього Сходу багата на дати, і запам'ятати їх всі надзвичайно важко. І це не є вашим завданням. Але ми маємо розвивати історичну логіку, і ми маємо тримати в пам'яті, принаймні, послідовність подій. І тому я прошу вас встановити хронологічну послідовність таких подій, як утворення Другого Триумвірату, як початок війни між Цезарем і Сенатом, Друга Пунічна війна і повстання Спартака. Тепер, будь ласка, зверніть увагу на правильну відповідь. Отже, найраніша подія – це Друга Пунічна війна. Потім – повстання Спартака. Потім Цезар оголошує війну Сенату і переходить Рубікон. І утворення Другого Триумвірату відбулося по смерті Цезаря. Сподіваюсь, що ви пам'ятаєте, це Октавіан, Марк Антоній і Марк Емілій Лепід.
І тепер ми з вами переходимо до такої теми, яка надзвичайно цікава. Як же ж жили стародавні римляни, як розбудовувалося вічне місто Рим і що цікавого було в його житті. Поступово місто Рим перетворювалося з невеликого поселення землеробів на велетенське місто. Історики пишуть, що в часи свого максимального піднесення, в часи стародавньої історії, кількість жителів Риму була понад мільйон. Для порівняння, зараз статистика називає нам цифру близько 2 мільйони 760 тисяч. Уявіть собі, 2000 років тому мільйон людей і зараз, звичайно, з околицями місто Рим набагато більше, але в ті часи організувати життя в місті, де не було електрифікації, де не було сучасних технологій, уявлялося непростим завданням. Ну от, наприклад, Юлій Цезар, розуміючи, що в обмеженому просторі величезна кількість людей, їм доволі важко організувати транспорт, він заборонив багатим містянам користуватися власним якимось кінним транспортом і пропонував інші, простіші для організації саме пересування способи, як же ж з помпезністю певною дістатися до потрібного місця. Рим знаходиться на 7 пагорбах. І ці 7 пагорбів зараз – це історична частина міста. Напевно, найвідоміший пагорб – це Капітолій. Там розташовувався храм Юпітера центральний. На іншому храмі поруч були палаци імператорів. І десь приблизно між цими пагорбами знаходилась така центральна площа Риму – форум. На форумі будували інші храми. Також там розташовувалися базиліки – це публічні будівлі, де громадяни збиралися там з питань суду, з питань торгівлі, з обговорення суспільного порядку. Місто зростало, і деякі споруди зводились в центрі, а деякі для дозвілля, особливо те, що стосується цирків, стадіонів, іноді виносили на околиці для того, щоб цю історичну частинку зберегти. Окрім того, римляни потребували багато води, і для цього в Римі будували акведуки. Ви можете впізнати акведук через те, що він схожий на міст. Це насправді міст для води, яким воду з природних джерел підводили до всього Риму. Вода потрапляла в понад 400 фонтанів, які використовували і як колодязі для того, щоб набрати воду, для того, щоб попити води або, наприклад, взяти воду для коней. І тому оця система водогону, вона насправді в Римі була дуже розвинена і вважається доволі ефективною. Вони збереглися до сьогоднішнього дня і далеко насправді від історичних районів, і не тільки в Римі. В тих містах сучасної Європи, які або заснували, або взяли під контроль римляни і там проживали, теж акведуки частково збереглись і по сьогодні. І це для туристів, хто має можливість мандрувати, насправді дуже гарні об'єкти для дослідження. Щодо нових прийомів у містобудуванні, то римляни створюють атріум. Атріум – це така закрита площадка, да, внутрішній дворик, який використовували абсолютно по-різному, зважаючи на власника будівлі. Наприклад, в термах, в громадських лазнях атріум прилаштували під басейн або місце для прогулянок. Якщо йдеться про помешкання багатих городян, то вони могли розміщувати там портрети своїх предків, предмети культу, висаджувати квіти, робити це теж такою площиною для дозвілля. В громадських будівлях атріум виконував абсолютно інші функції. Оскільки кількість жителів зростала, то ті, хто був багатий, проживали або в палацах, або будували собі розкішні заміські вілли. Ті, хто був бідніший, проживали в інсулах. Інсула – це багатоповерховий будинок. В основному він зводився з цегли. І приміщення ділили або на кімнати, або на більші квартири, які знімали громадяни Риму або приїжджі, залежно від їхніх статків. Деякими досягненнями римлян, звичайно, трансформованими, які вплинули на містобудування, ми користуємось і дотепер. На жаль, історії невідоме ім'я того, хто вигадав римський бетон. Але суміш, яку почали використовувати для будівництва, яка була дуже міцною,
використовували часто, і тому римські будівлі вважалися надійними, і частинка з них збереглась по сьогоднішній день. До сьогоднішнього дня зберігся Пантеон. Це одна із найдавніших будівель Риму. Вона відкрита для відвідувачів, де можна побачити їхні досягнення, які збереглись на власні очі. Крім того, для кращого транспортування, для зручнішого, римляни вимощували дороги бруківкою. І, звичайно, оскільки погода в різних регіонах Італії і в різних провінціях різна, це давало можливість пересуватися швидше. І такі гарні якісні дороги – це одна із ознак саме і Римської імперії в тому числі. Зараз історична частина Риму – це в основному живописні руїни. Оскільки вічне місто пережило чимало, і ми ще про це з вами поговоримо, то зберегти всю красу давнього Риму, на жаль, не вдалося. Але я сподіваюся, що ви до нашого наступного заняття знайдете в інтернеті якісь цікаві світлини, які характеризують оцю культурну спадщину давнього Риму. Це буде для вас таке невелике дослідницьке завдання. Помешкання римлян не лише в Римі, а й в інших містах зараз ретельно досліджують не лише історики, а й мистецтвознавці, оскільки заможні громадяни могли прикрашати свої будинки, наприклад, шикарними фресками, багатими орнаментами. Для своїх віл вони замовляли скульптури, копії вишуканих і відомих грецьких статуй. Тому насправді це величезний клондайк для досліджень, і я сподіваюся, що в майбутньому історики іще розкажуть нам про цікаві моменти з побутового життя громадян. Римляни одягалися доволі вишукано, і це наступна маленька тема нашої розмови. Почнемо з жіночого вбрання, ну це логічно. Жінки одягали різні туніки, могли одягти спочатку коротку, потім довшу. Потім, якщо була холодна погода, одягався такий плащ, який називався пелла. Основна задача модної сучасної римлянки – це створити таке гарне драпірування. Римський одяг був надзвичайно красивим, але незручним. І римляни йшли на такі хитрощі для того, щоб під час ходи, коли, от, наприклад, жінка десь йшла вулицею, вона не могла йти швидко. Вона мала розправити плечі і повільно, гарно, для того, щоб це все драпірування зберігало свою красу, демонструвати, наскільки вона модна і вишукана. Для нас важливе значення мають кольори. Насправді вони змінювалися, і римляни, немає такого правила, що, наприклад, від часів республіки і до часів імперії римляни всі вдягалися однаково. Зміни відбувалися і під впливом моди на еліністичну грецьку культуру. І далі, коли Римська імперія війде в конфлікти з варварами, і от воєнізований стиль життя теж вплине на вбрання. Проте, наприклад, білий колір вважався кольором святковим, і його одягали на урочисті моменти. В повсякденному житті обирали ті кольори, які або подобались власникам, або на що дозволяли статки. Щодо чоловічого вбрання, воно теж було різним. Більшість, хто цікавиться і хто, можливо, дивився фільми чи мультфільми, присвячені стародавньому Риму, будуть згадувати такий одяг, як тога. Тога – це напівкруглий шматок тканини, яким обмотували стан через ліве плече. Тога живописна, але незручна. Тому в повсякденному житті римляни на туніку, на таку широку сорочку, одягали плащ, теплий, який мав отвір для голови і був доволі зручним, і був теплим, оскільки насправді погода і рід занять могли бути абсолютно різними. В принципі, одяг стародавніх римлян – це тема теж для окремого дослідження. Про неї, про цю тему пишуть багато різноманітного. Насправді, що цікаво, римляни контактували з іншим світом, і найбагатші люди теж визначалися і по одягу в тому числі.
Ну, наприклад, лише ті, хто мав великі статки, міг собі дозволити одяг із шовку, який привозили з Китаю, міг собі дозволити багату вишивку золотом. Серед заможних римлян були популярні геометричні орнаменти, такі помпезні. Люди нижчого рівня достатку одягалися скромніше, тому, в принципі, зовнішній вигляд римлян був доволі різноманітним. Щодо раціону. Що римляни їли? Можливо, ви, зважаючи на популярність італійської кухні в світі, думаєте, що в стародавньому Римі їли піцу. Ну, це трошки хибне уявлення. Раціон римлян теж, як і одяг, залежав від їхніх статків. Небагаті громадяни їли хліб, овочі, фрукти, рідше споживали м'ясо, рибу, вживали вино. Це залежало від, по-перше, чи це звичайний буденний день, чи це свято. Заможні громадяни влаштовували пишні бенкети, і ви можете подивитися на зображенні, коли місцеві кухарі робили просто шедеври. Наприклад, із випічки вилітали живі птахи, різні страви прикрашали фруктами, живими квітами, їх виносили під час бенкетів і влаштовували з цього майже таку театральну виставу. Тому культура харчування Риму, вона, в принципі, залежала від регіону, чи близько до моря, чи близько до річки. І тоді, звичайно, що більше морепродуктів, більше риби. І залежала від фінансового статусу родини, яка організовувала собі сніданки, обіди і вечері. Важливою частинкою такої побутової культури стародавнього Риму були терми – це лазні. Вони були як приватні, ті, хто мали палаци, ті, хто мали віли або великі будинки, могли собі дозволити розбудувати власні терми, які нагрівали теплим повітрям, і де можна було і займатися спортом, і можна було поспілкуватися, і, звичайно, що дотримуватися гігієни. Багаті громадяни організовували собі навіть бібліотеки. І, можливо, бібліотеки були і в таких громадських термах. Їх прикрашали скульптурами, їх прикрашали гарними речами. Проте, звичайно, якщо це були громадські місця, то теж там ви можете прочитати, у дослідників є дуже цікаві описи, що якщо це громадські терми, були раби, які брали одяг на зберігання, і слава про них в Римі йшла дуже погано, тому що не всі цінні речі вони повертали своїм власникам. Але це дрібна побутова деталь. Насправді, ось така культура і спілкування, і організації дозвілля, вона дуже важлива риса стародавнього Риму. Щодо міфології, я думаю, що ви пам'ятаєте і, можливо, з уроків літератури, і з мультфільмів, чи з комп'ютерних ігор, про те, що грецька міфологія була дуже популярна. В Римі, і я сподіваюся, що ви говорили про це і читали, коли йшлось про заснування міста, римська міфологія трошки інша. По-перше, в ній є такий культ батька, є культ воїна, і є таке бажання дещо запозичити з еліністичної культури. Ну от, наприклад, згадаємо міфи про заснування Риму. Капітолійська вовчиця, та, яка взяла під опіку перших царів Ромула і Рема, це один із варіантів. Другий варіант пов'язаний з троянською міфологією. Еней, який врятувався після загибелі Трої, довго із своїми товаришами плавав, шукав місце для заснування міста нового, де б вони могли оселитися. І коли вони з моря потрапили в Тібр і вирішили заночувати на березі, жіноцтво вирішило, що досить мандрувати. І коли чоловіки не погоджувалися, говорили, що це, напевно, не найкраще, треба пошукати ще. Хтось із жінок спалив кораблі. І таким чином Еней вважається теж за міфологією легендарним засновником міста Рима. Таких історій є дуже багато, ви можете прочитати, і було б дуже гарно, якби ви зробили власну ілюстрацію, щось цікаве про римську міфологію. Щодо вірувань, то насправді життя римлян було доволі цікавим, більшість римлян вірили у ворожіння. І жерці проводили ворожіння перед усіма важливими подіями. Якщо, наприклад, там ворожили на птахах, і жерці бачили поганий знак,
то навіть могли повністю відмінити дуже гарно підготовлений, спланований військовий похід. От така сила вірувань була на той час. Щодо богів, то римські вірування, цей пантеон, він зазнав певних трансформацій. І я для вас підготувала коротеньке анімоване відео і прошу вас уважно його переглянути. Щодо вірувань, то ці релігійні уявлення, вони зазнали певних трансформацій. Спочатку давні римляни вважали головним богом Сатурна. І їх міфологія, цей початок, він дещо схожий на римський міф, що був якийсь хаос, знову Сатурн, і він керував життям на землі. Сатурну присвячували Сатурніалії, це дуже великі помпезні свята, але після того, як римляни більше дізнались про грецьку міфологію, вони розширюють і ускладнюють свою. У Сатурна з'явились діти, зокрема з'явився Юпітер, це як Зевс в елінських міфах, і потім з'являються інші боги, які теж отримують свої культи. І що ще цікаво, що видатні історичні діячі Риму обирали їх своїми патронами. Так, Октавіан Август вважав, що він нащадок Аполлона і підтримував культ Аполлона. Окрім того, що були популярні римсько-грецькі боги, так, наприклад, Гера стала Юноною, Афродіта стала Венерою. Ще пізніше, коли Рим розширює свої території, стали популярними боги східні. Наприклад, в місті Помпеї, які були зруйновані під час виверження вулкану Везувія, пізніше, коли вже почали сучасні археологічні розкопки, знайшли і досліджують храм Ісіди. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що Ісіда – це богиня давнього Єгипту. Але були і культи інших богів, тому створювався такий дуже-дуже цікавий мікс. Давайте підсумуємо ту інформацію, яку ви отримали. Отже, коли римляни почали запозичувати організацію грецького пантеону богів, я нагадаю вам, що це всі боги, яких шанували, і кожен бог був покровителем певної сфери. Замість певного такого уявлення про хаос і про Сатурна, у нас з'являються боги, які дуже схожі на давньогрецьких. І верховним богом став Юпітер. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що у давніх греків це Зевс-громовержець. Його дружина Гера стала Юноною. Його брати Посейдон став Нептуном, Аїд став Плутоном. Ще хто був дуже важливий, наприклад, Аполлон. Ось цей бог не поміняв свого імені, і він залишився покровителем мистецтва, залишився покровителем багатьох політичних діячів. А от його сестра Артеміда стала Діаною. Арей, бог війни, став Марсом, Афродіта стала Венерою. В принципі, боги зберігали, вони були покровителями тих самих сфер, як і у давніх греків. Проте, коли Римська імперія розросталась територіально, і про це теж йшлось у відео, давайте підсумуємо, що проникали культи тих народів, яких підкорювали римляни. Наприклад, із Малої Азії проник культ Кібели. Єгипетська Ісіда була дуже популярна, інші боги. І, наприклад, в місті Помпеї, от фреска із храму Ісіди, вона збереглась до сьогоднішнього дня. І, в принципі, це дозволяє досліджувати, як місцевий культ зрощувався і отримував вплив нових вірувань, які приходили з різних куточків оцієї величезної Римської імперії. Завершуючи нашу з вами сьогоднішню роботу, я хочу попросити вас виконати таке завдання. Я проговорювала про це під час нашого уроку. Я прошу вас знайти цікаву інформацію про пам'ятки Риму, які пов'язані з історією стародавнього Риму і які є символами вічного міста дотепер. Також прошу вас звернути увагу на будівлі Колізею. Це цирки, це римляни перші, хто почали застосовувати новітні принципи будівництва такого типу. І ще окраса римлян дотепер – це тріумфальні арки. Тому, будь ласка, підшукайте інформацію цікаву про ті тріумфальні арки, які збереглися в Римі. І також основне домашнє завдання. Я прошу вас уважно перечитати підручник в параграфі. Можливо, ви дуже любите історію і знайдете додаткові ресурси для того, щоб
описати один день із життя давньоримської родини. Неважливо, кого ви оберете собі, чи це будуть заможні громадяни, чи це будуть не дуже заможні громадяни, але я б хотіла, щоб ви, крім того, намалювали ілюстрацію. Можливо, який вигляд мала родина, можливо, страви, які вони їли, можливо, ви, як талановиті творчі історики-дослідники юні, зможете намалювати римське дозвілля, і це буде дуже цікаво. Така форма роботи дозволяє вам на практиці перевірити, як ви засвоїли свої знання. Найкраще ми вчимось тоді, коли на основі нового матеріалу ми створюємо якийсь цікавий, творчий, креативний продукт. Тому враховуйте, будь ласка, в своєму описі історичні реалії життя стародавнього Риму і проявляйте всі свої таланти. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!